життя. Життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світло, сонечко для нас, і небеса бездонні, сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі, журавлині, і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття і завжди йдемо в невідоме. Тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше, є для фантазії політ. І манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ. Є й різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла. Завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час впливає, нова мета нас кличе вдаль. В житті усякого буває, та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги. Під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве. Його не знаєш до пуття, буває радісне, лукаве, але спасибі за життя.